Вилучені документи. Слідчим Дніпра дозволило отримати проєкт коригування будівництва першої черги метро. Матеріали має надати державне підприємство «Укрдержбудекспертиза». Відповідну ухвалу вніс Бабушкінський районний суд. Правоохоронці також зможуть ознайомитися з листуванням підприємства з КП «Дніпровський метрополітен». Керівники останнього, на думку слідства, зловживали службовим становищем і зробили все для отримання неправомірної вигоди компанією «Лімак». Міжнародний проєкт стосовно добудови метро реалізують неналежним чином, що завдає великих збитків бюджету Дніпра, йдеться в ухвалі.